Чергова ніч під обстрілами окупантів. Вбивчими калібрами ворог атакував Львівщину. Поцілили прямісінько у житловий будинок. Четвертий та третій поверхи зруйновані вщент. Станом на ранок загинуло 4 людини. Наймолодший усього 21 рік, найстарший – 95. Усі вони в момент влучання перебували вдома. Постраждали більше 30 людей. 13 з них госпіталізовані. Слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. О, бачите? От в чим я є. О, все. Перший вибух був. Квіточки, вазонки в мене попадали. А потім так попадало, що вже все. Нічого, пусто. Все пострадало. Все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило, ногу, голова. Рятувальники продовжують розбір завалів і пошуки, бо ж під тонами брухту та металу можуть залишатися люди. Хлопці, ти свій носить? Кого носить? Наверх, самий верх. Наверх, самий верх. До самого верху. Як зауважив міський голова Львова Андрій Садовий, місто зазнало однієї з наймасштабніших атак по цивільній інфраструктурі від початку повномасштабного вторгнення. Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки. Мешканцям, чиє житло зруйнувала ворожа ракета, запропонували тимчасово оселитися в модульному містечку або ж в готелі. Загалом цієї ночі тривога охопила всю Україну. З акваторії Чорного моря окупанти випустили 10 калібрів. Силами ППО вдалося ліквідувати 7 крилатих ракет. Було задіяно щонайменше 6 ракетоносіїв, 3 надводних і 3 підводних, із загальним залпом ракет типу «Калібр» до 36 одиниць. І це говорило якраз про те, що активність на морському напрямку була зосереджена на майбутні ракетні атаки. Як повідомили у командуванні повітряних сил, спершу калібри летіли на північ, утім звернули на Львів, використовуючи русла річок, аби оминути нашу систему ППО. Загроза вибуху на Запорізькій атомній станції нависла над Україною та усім світом. Втім, фахівці ДСНС радять не панікувати та слухати вказівки лише з офіційних джерел. На сьогоднішній день ними можуть бути це обласна військова адміністрація, міська рада, Державна служба надзвичайних ситуацій або Національна поліція. Тобто якісь інші телеграм-канали, інформаційні агентства, які не посилаються і не наводять посилання на офіційну інформацію, швидше за все це буде дезінформація. Для того, щоб радіоактивне забруднення прийшло на територію Вінницької області, потрібен деякий час. Це порядка 5-6-10 годин, в залежності від метеоумов. Експерти кажуть, навіть при наймасштабнішій аварії Вінницькій громаді та області не загрожуватиме серйозне радіоактивне забруднення. Достатньо буде лише деякий час перечекати вдома. Втім, свою фортецю необхідно убезпечити. Сучасні пластикові вікна, вони є вже доволі самі по собі непоганим засобом для герметизації. Потрібно розуміти, що радіоактивне забруднення буде поширюватися в основному у вигляді мікрочастинок. Тобто це не йде мова про якийсь газ, який проникає через будь-які шпарини, через будь-які щілини. Це частинки, схожі на піщинки. Так? І їх можна зупинити навіть звичайною тканиною, змоченою водою, просто завішавши простір вікна, витяжки на той період, поки буде тривати, буде наявне забруднення на території нашої області. Маска, плащ, рукавички, а ще змінний одяг. Якщо ж вибух стався, а ви не вдома, необхідно захистити себе від радіаційного пилу, особливо слизову оболонку. Ви маєте обмежити кількість пилу, який потрапляє на вашу шкіру. Тобто постаратися закрити, відкрити ділянки тіла. Це може бути як одяг звичайний, так і якісь спеціальні засоби у вигляді дощовиків. Дихальні шляхи можна захистити за допомогою респіраторів. Рахується, чим вищий рівень респіраторів, тим краще він захищає. Якщо ви заходите в чисте приміщення, ваш дім, да, і це ваша фортеця, то весь одяг, який знаходився на вас, одразу ж ви маєте зняти. Вдома потрібно створити кількаденний запас їжі та води на кожного члена родини та домашніх улюбленців.
Для цього ми маємо використати ті продукти, які є в герметичних упаковках. Це можуть бути консерви, це можуть бути якісь речі в герметичних упаковках, горішки там, що, вода запакована обов'язково. Тобто це можуть бути якісь специфічні речі. От мені повезло, і в мене є бульйончик. От, який саме розігрівається. Це може бути печиво. Старайтеся уникати тих речей, які швидко псуються. Потурбуватися заздалегідь треба і про вміст аптечки. Не існує фактично ідеальної аптечки. Вона має бути укомплектована саме по ваших потребах. Якщо людина важко переносить стрес і не завжди під час перебування в укритті є можливість вживати якісну їжу. Можливі розлади шлунково-кишкового тракту. Тому варто взяти препарати, які будуть профілактувати ці всі речі. Усі екстрені служби працюватимуть у звичайному режимі. Медзаклади зазвичай будуть працювати всі. Ми знаходимося доволі далеко від Запоріжжя, так що ми будемо працювати все ж таки в стабільному стані, так що зберігаємо спокій і дослухаємося до рекомендацій надзвичайної комісії. За прогнозами фахівців, унаслідок вибуху на Запорізькій АЕС найбільша загроза нависне над Запорізькою, Дніпропетровською, Херсонською та Полтавською областями. Радіаційний фон у Вінницькій області в межах норми. Відповідну перевірку стану повітря фахівці обласного центру з гідрометеорології проводять в посиленому режимі щотри години. Крім того, на станції постійно працює прилад, який вимірює радіаційний фон і передає дані автоматично. За сутки виходить 8 вимірів. Для вимірювання радіометричних спостережень ми використовуємо дозиметр ТЕРЕ, в якому береться 5 вимірів, знаходиться середнє значення і яке передається далі споживачам і на Київ. На даний момент у нас радіометричні спостереження і величина виміру гамма-випромінювання в межах норми. Тобто ми виміряли зараз, у нас радіаційний фон – це 11-12 мікрорентген на годину. Дозволяється у нас по Вінницькій області і Вінниці 25 мікрорентген в годину. Напрям вітру і температура повітря теж на постійному контролі синоптиків. Фахівці кажуть, в центральній та західній частині країни нині дме вітер з півночі на південь. А тому навіть при найгіршому сценарії на ЗС в найближчі дні загрози для нашого регіону мінімальні. Дивлячись із ситуації, що склалася на Запорізькій атомній електростанції, переніс радіонуклідів зі сходу на території Вінницької області малоймовірний найближчі дні, оскільки прогнозується вітер північного напрямку, як ви можете побачити на карті. Вітер дме із півночі на південь. Громадянам на найближчі дні нема за що переживати. Онлайн-шопінг став способом заробітку для шахраїв. Продаючи на інтернет-платформах неіснуючі товари, злочинцям вдається отримувати кошти від громадян на свої рахунки. Зазвичай на популярні товари шахраї ставлять ціну нижче ринкової, тому вона і приваблює покупців. Як убезпечитись від такої онлайн-пастки, розповіла кіберполіцейська Марина. Під час купівлі товару використовувати лише перевірені платформи. Здійснювати спілкування із продавцем лише у чатах таких платформ і в жодному разі не переходити на інші месенджери для спілкування. Обов'язково перевіряти назву посилання. Лише один неправильний символ може свідчити про те, що сайт є фішинговим. Поряд з цим не повідомляти жодні дані ваших банківських карток. Такі дані не потрібні продавцям під час купівлі товару. Якщо ж ви все ж стали жертвою злочину, зафіксуйте усі обставини та зверніться до кіберполіції. Платники податків Вінниччини внесли свій вклад у перемогу України. Військового збору перерахували 470 мільйонів та 268 тисяч гривень, тим самим підсиливши обороноздатність нашої армії. Ця сума надійшла до держбюджету з січня по червень 2023 року. За словами начальниці податкової служби області Оксани Домират, зазначений результат на 68 мільйонів гривень перевищує аналогічний показник першого півріччя минулого року.
В новому навчальному році завдяки німецьким партнерам учні першого ліцею навчатимуться за 180 європейськими партами та стільцями. Також приїхали шкільні дошки та релакс-стільці. Нагода подякувати саме місту, німецькому місту Мюнстер, яке направило відповідно 180 комплектів меблів, і ми передали їх в першу школу, і вони, ви бачили, розміщені в класах, достатньо якісні і в гарному стані меблі, хоч і бувши використання, але тут важливо інше. Важливо те, що саме це ініціатива дітей одної з німецьких шкіл Мюнстера, Філіп Шетлер, який там в рамках якоїсь їхньої там навчальної там програми підняв питання щодо ситуації в Україні. Ініціативу дитини підтримали дорослі з німецького міста-побратима Вінниці. Діти будуть здивовані, з захопленням знову оцінювати нові зони для відпочинку, які ось сьогодні представлені. Відповідно, заходячи до аудиторій, теж будуть відчувати, що протягом літа подбали про те, аби їм було комфортно перебувати впродовж навчальних предметів, впродовж навчання. Завдяки тому, що за фінансування міської влади у нас повністю відремонтовані укриття. Наступний вантаж, який чекають з Німеччини у першому Вінницькому ліцеї, це ноутбуки з латинською клавіатурою. Ми обрали саме першу школу. Чому? Тому що, на жаль, уже другий рік із-за проведення таких агресивних дій воєнних Росії проти України ми не отримуємо державну субвенцію на обладнання нової української школи. Співпрацю з Мюнстером планують розвивати і надалі. На черзі – стажування вінницьких вчителів іноземних мов у школах міст-побратимів. Це гуманітарний ліцей, тут навчаються діти кільком мовам, англійська основна, але є і німецька, і польська, і французька. І це буде одна із перших шкіл, яка заключить меморандум зі школою-партнером у Мюнстері, у Карлсрує. В них є меморандум з школою, в них є партнер в Кельсі. І ще попереду заключення меморандуму зі школою Нансі, тому що це єдина в Франції, тому що це єдина школа, де вивчається в Вінниці французька мова. Не лише в комфортні, а й безпечні умови повернуться з літніх канікул гімназисти. Укриття навчального закладу вже обладнали розумними замками. Ми зараз продовжуємо програму по автоматизованому доступу до укриттів для всіх мешканців. І ми вже більше 20 таких об'єктів встановили та відповідне обладнання. В укритті першої гімназії також працює нова система вентиляції. Аварійне освітлення санвузол, є інтернет із вайфаєм. Місто ідей очима дітей. Ексклюзивну марку та конверт презентували у Турхабі. Присвятили її юним художникам. На філателії зображено вежу та дитячу руку, яка її малює. Вінниця у коміксах – це марка про творчість дітей, любов до міста та популяризація його цікавинок через сучасне мистецтво. Вирішили об'єднати зусилля і реалізувати ініціативу по проведенню першого мистецького конкурсу «Вінниця у коміксах», підсилити його не тільки інформаційно, але й творчо популяризувати місто ідей, ще й створенням чергової нашої марки. Це 9-та чергова марка від Офісу туризму Вінниці і 4-та марка, що популяризує творчість вінничан. Як і кожен комплект філателії від Офісу туризму, цей має цікаву історію, головні герої якої були присутні під час презентації. Це учасники простору «Бібліофан», які стали переможцями міського конкурсу «Вінниця в коміксах». Збірка має такий же дизайн, як і нова марка. Народилась така ідея, чому б не подарувати нашому рідному улюбленому місту таку збірку з дитячими коміксами саме про рідне місто, про те, як вони бачать нашу Вінницю. Із понад трьох десятків учасників відібрали 10 півфіналістів, які перш ніж створити свої комікси, побували на екскурсіях, аби надихнутись. І в результаті п'ятірка переможців за творчий підхід до популяризації родзинок Вінниці отримала подарунки від міської ради. Сьогодні чітко викристалізувалося, що ми є нація, що ми є єдині, що ми є свободні, що ми демократична країна, яка прагне до ідентичності власної, і саме через дітей ми можемо це в майбутньому генерувати.
Збірка із 5 коміксів лімітована, як і серія філателії «Місто ідей очима дітей». Випустили лише 15 маркованих блоків та сотню марок. Тож колекціонерам варто поквапитись, аби отримати ексклюзивні поштові набори.